Небеса стелі, ріки і пустелі, чорно-сірі скелі – це твій рідний дім. Грози – то материнські сльози, сокіл у облозі, а ти поряд з ним. Взяв у руки зброю й покрокував до бою. Душа завила з болю, сповнена надій. В очах немає страху, брати воскреснуть з праху. В баладах і легендах, долаючи віки.